Для когось із переможців це підготовка до ЗНО. А чиємусь таланту сприяє математичний склад розуму. У Кривому Розі серед навчальних закладів у перших лавах переможців олімпіад різних рівнів методисти називають гуманітарно-технічний ліцей номер 129 та Покровський ліцей. На виконання міської програми «Обдаровані діти. Майбутнє Криворіжжя», яка розрахована до 2020 року, в місті проходять різноманітні інтелектуальні змагання. Це і конкурси, олімпіади, дебати і турніри. Всеукраїнські олімпіади – найбільш вагомі випробування. З початку цього року понад 1500 юних криворіжців взяли участь у міських олімпіадах та близько 500 стали переможцями. Пройшовши від районного до обласного етапу, Олімпу знань дісталися учні за чотирма дисциплінами. 9 інтелектуалів-школярів у складі дніпропетровських команд брали участь у всеукраїнських олімпіадах. Дипломи переможців дістали з 4 із них. Серед позитивів олімпіадного руху методисти відзначають залучення молодших школярів та можливість досягти особливих успіхів у вивченні окремих предметів. Найвищий результат демонструють учні по такому предмету, як українська мова. Якісний показник олімпіади міського рівня і становить 69%. Високий результат показують діти на олімпіаді з німецької мови, англійської мови, а на олімпіаді трудового навчання цей якісний показник сягнув 60%. Марія Рясна та Микита Алістратенко з Криворізького гуманітарно-технічного ліцею захищали комп'ютерні системи на всеукраїнському рівні. Хлопець посів 2 місце, у його колеги – 3. Марія прагне розвивати логічне мислення, а Микита мріє стати програмістом. Коли я перейшов в ліцей, я побачив, що тут є програмування, я вирішив спробувати і помітив, що це… Ну, это очень тесно связано с математикой, но при этом дает большую свободу для творчества. Учитель может найти в ученике то, что он умеет, его способности, и помогает ему развивать эти способности. Олег Савчук з 94-ї школи вже досвідчений трикратний олімпієць. Цьогорічні завдання – лузав як горішки. Дмитро Шишов бере участь в олімпіаді на рівні країни вдруге. Олімпіада в цьому році була достатньо такі легкою. Тут, як би, сказується і опит мною накоплений, так сказати, за все время, і велике кількість знань, і так як в цьому році все-таки 11 клас, то тема все-таки головна, яка виносилась, була економіка. Підготовка займає все больше и больше времени. Конечно, с каждым годом и классом обучения нужно обхватывать все большую программу и готовиться все больше и глубже. І про науку, бо перемоги на цьому не завершились. Серед призерів всеукраїнського конкурсу МАН – 16 юних криворіжців. Вони увійшли до складу збірної команди області та стали учасниками фінального етапу. Цілком справедливо тепер звуться академівцями. Ірина Павленко, Владислав Талалай, Вадим Діденко, Артем Мельник. Програма «Цей день».